Уже близько року в Україні лютує страшна хвороба під назвою коронавірусна інфекція. Не знаю, наскільки страшна ця хвороба, але та паніка, штучно інспірована навколо неї, різко погіршує соціально-психологічну обстановку в суспільстві. Люди, яких хоча б запідозрили коронавірус, уже стикаються з ворожістю по відношенню до односельців. Про один такий випадок в цьому репортажі. 8-го, якщо я не помиляюсь, 8-го числа приїжджає наш Микола Григорович Жук додому до мене з поліцейськими. І починає він мене вкривати матюками, що ми, мов, не дотримуємось карантину і тому подібне. Ми карантину дотримувались, ми сидимо вдома. Ну, він поїхав у нашу сільську раду, де депутати збирають якісь сплетні. І потім зібрав біля контори людей, і підняв бучу, що, мов, ми хворі і ми не дотримуємось карантину. По-перше, яке мав право Микола Григорович нам все село проголошувати мій діагноз, я не давала на це права. По-друге, мені хочеться задати питання нашому головному лікарю Володимиру Олексійовичу, яке ти мав право це взагалі розглашати? Це тайна, таємниця, це я вважаю. Ну, без згоди людини ні. От іменно. Ну, це було сказано. Охріменко наш, сільський голова, стоїть, торгує в магазині і усім об'являє, що у нас коронавірус, щоб знали усі, всім це об'явив. Стоїть горілкою на розлив, торгує, це сільський голова, який дбає, щоб було все в селі чудово. Ну, Бог з ними, Бог їм суддя. Ну, і Микола Григорович мене обзиває. Мені казати, як він мене обзивав? Ну, скажіть. Ти, сука, заразила пів села. Хоча я не хвора. Я нікуди не виходила. Після того, як чоловікові сказали про діагноз, я не виходила з двору. Давайте трошки перескочимо і почнемо. У вас, у чоловіка, тест показав позитивний на коронавірус. Так. Легка форма і позитивно ж показав. У вас? Ніхто нічого, я не хворіла взагалі, в мене не було ніяких признаків. Навіть простуди в мене не було, розумієте? А в чоловіка як воно все проходило? Насмарки і кашель. Насмарки? Так. Ну, діло в тім, що в нього проблеми з носом постійно, він 12 годин на бензовозі проробив. У нього вони постійно, він носом не чує, ну це його болячки. Це він на роботі проходив плановий тест? Так. Ну і оце таке. Ну, Микола Григорович, шановний, зайшов у двір, почав тут мене посилати на три веселі букви, плюватися, тут, коротше, що він робив, тут витворяв. А з Рубанів, у нас там є усадьба на Рубанах, де жив чоловік, батьки його жили там, вірніше. І теж дякуючи Миколі Григоровичу, там був такий садок, просто, там яблука, все. Ну, Микола Григорович, ж нас, вони ж пани, вони можуть усе. Він привіз туди газовика якогось, щоб пообіцяв йому, коротше, дати участок, щоб він на Рубани ще газ провели. Завигнав техніку, викорчував весь садок, коротше, все викорчував. Хазяїни ж у нас тепер пани. Неважно. Коротше, переказують йому з Рубанів, Вітя, ти якби біля дороги, бо воно там заросло. Попросили, коротше, там, ну, із села, попросили, щоб він там поросла акація ж, і щоб він попиляв, бо на дорогу сказав Жук не давати йому техніку гребти дорогу. Ну, він у масці. Каже, я поїду гляну. Це ж нема там ні людей. Він сам сів у машину і поїхав. І в цей момент оце все трапляється в нас. Катавасія оця. О, ну коротше, що я хотіла ще сказати за Миколу Григоровича. Якщо він так переживає за людей, чого ж коли він депутат обласної ради, як привезли, де не було ще взагалі хвороби в Україні, як привезли у Санжари людей із Ухані отієї. Чого ж ти, шановний Микола Григорович, як ти такий депутат і переживаєш за своїх людей, чого ти не поїхав і не захистив людей? Чого ти не захистив? Чи ти приїхав до цієї Наташки, міг натикати їй, що хотів, і все остальне? А за медицину я поражаюся, я скажу так, як воно є, хоч напишете, хоч ні, мені байдуже це. Вони розповідають, про що в мене, і розповідають, як привозять Миколу Григоровича, накритого простинькою, після відкапують. І я не боюся, це розказують врачі, які з нього сміються. Це не медицина, це вже не медицина, це просто якийсь дебілізм. Хорошо, скажіть, будь ласка, ну оце зараз
чоловікові сказали, і вам сказали 14 днів, напевно, да. На самоізоляції, да. Правильно? Так, да, так. Да, да. Це у вас скільки вже днів? Ну, це сьогодні приїхали, взяли, оце із першого числа, вважайте, оце 11 днів, оце сьогодні приїхали, а взяли. А через скільки, взагалі, от, ну, от чоловіку, як робили тести, через скільки десь результат? Ну, йому взяли на слідуючий день. Вже був результат? Да, да, да. А це вже другий, да? Ну, так. Да. Ну, просто воно погано, а що вас, це ж... А вас перший? Так, да, ну, це просто погано, воно вихідні, що це сьогодні п'ятниця, вважайте, суботу, неділю ж треба пережидати нам, у понеділок тоді ж буде. От у нас у районі, ну, вже до 30 випадків, да. Ну, не було ж такого, ну, дебілізму, як оце, вибачте, що приїхало якесь чучело, і мені вправля мозги. Хто ти такий? Ну, я ж кажу, я ще благодарна отим поліцейським, що вони нормально. Як себе вели? Дуже хорошо. Молодці хлопці, я просто, в мене немає до ніяких претензій. Вони нам об'яснили все, вони пояснення нам написали, що ви, вони сказали, вони позвонили, кудись узнали. І каже, у вас легка форма, ви можете одівати маску, перчатки, їхати в аптеку і їхати у магазин по хліб. Оце вони нам сказали. А те, що... Ми просто, от, понімаєте, я вам скажу откровенно, ну хай це не для преси даже буде. Просто оцей прес, оце все, оце ми зараз балакаємо, там під заборами лежать. Слухай, хай всі. Я вам гарантію даю. Кажу чоловіку, ви просто, от, понімаєте, сидимо вдома, вже з ума сходимо. Ми ж на роботі, кожен день все в движенні, в движенні. Кажу, Віть, поїхали в ліс, і ти мене вчитимеш на машині їздити. Ми їздили в ліс, і він мене вчив на машині їздити. Там людей не було. І мені, по-перше, не казали, що мені не можна їхати в ліс. Я сіла в машину, машина закрита, те саме, що в коробочці я їду. І поїхала в ліс і їздила на машині. Все. Що ви хочете від мене? Який я... Де? Хто мене бачив у Полтаві? Хто мене бачив? А, ще каже, он люди кажуть, їзди на роботу, бере пасажирів. Ти що, з дуба впав? Хто, по-перше, нас пусте на роботу? Що ти верзеш? Ти... Ну, просто старий маразматик, понімаєте? Вже не пишіть, хватить. До речі, ви будете якісь, ну, чи звертатися до суду? Мені казали, взагалі, щоб я звернулася до суду. Мені самі медики казали, зверніться до суду по цьому поводу. Яке мали право взагалі розголошувати? Понімаєте, я навіть цього таємниці не робила. До мене прийшла людина і заходить в двір. Чоловік каже, Серега, не заходь, каже, бо ну, ми хворі. Ми на самоізоляції, не заходь. А він каже, я в цю херню не вірю. І Ліза каже, не треба, не заходь, я тебе прошу. Ну от не треба. Через те, що це все лишні балачки. Ну, я не знаю просто, понімаєте, емоції переповнюють. Хочеться дуже багато про тих жуків розказати. Як вони виорали луг, каже, забрали в луг, каже, я даватиму людям косити траву. А потім підійшов один чоловік, ну я його не буду називати через те, що я не маю права цього робити. Підійшов, каже, Серега, дай же ж мені, каже, так я можу і сам, каже, викосити той луг і сіно продати. Чого ж я тобі даватиму, каже. От і все, вся відповідь. До речі, медики як, хто вас веде і як ви взагалі? Веде нас, наша сімейний лікар, мамка, вона у відпустці, а веде Петренко Лариса Миколаївна. Я дуже задоволена, я їй благодарна. Вона дуже підтримала. Коли приїхав жук, у мене взагалі гіпертонік, у мене підскочило давлення, мені стало погано, я думала, у мене взагалі інфаркт буде. І я ж кажу, от понімаєте, наскільки це страшно, що ти понімаєш, що ти не можеш визвати скору, до тебе ж ніхто не приїде. Я позвонила до Ларіси Ніколаївни, спасіба, вона мене успокоїла, сказала, що мені випити, сказала, що мені зробити, все, я їй дуже благодарна. Вона золотий лікар, золотий, просто. Оце я таке за неї можу сказати. Вона дуже хороший лікар. Добре, дякую вам за те, що зголосилися розповісти. Головне, що люди не бояться, не мовчать. Так і чого... і тоді все буде добре. А чого я повинна мовчати, що мене приїхали додому і мене оскорбляють і посилають мене у моєму дворі? Хто він такий? Яке він взагалі має право? Ну, ти зібрав біля того, я ж кажу, зібрав біля контори людей, орав, там мені вже позвонили і Санжар, невістка. Каже, там жук, каже, біля контори зібрав людей, підняв там вже, каже, на все село, що у них коронавірус і вони людей заражають. Ну так люди добрі. Якби це я заразила сіфілісом все село, приїжджай до мене, обзивай, дражин. Ну ти ж не знаєш, що тобі буде завтра. Ти ж не знаєш. Ну і на завершення невеличке мораліте, хоча я цього і дуже не люблю. Хочеться звернутися, користуючись нагодою, передусім до депутата обласної ради Миколи Григоровича Жука, до інших жителів цього села, жителів всього Кобиляцького району і українців. Народ, ну давайте без шизофренії. Ну людина захворіла ГРВІ, вона виздоровіє. І захворіємо ми всі. Нічого страшного в цьому немає.
Давайте, якщо людина навіть захворіла, їй потрібно співчувати і допомагати, а не виганяти з села. Будьте здорові!